Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Найбільший скарб. Амід Гарк. Одного разу Пітер знайшов карту скарбів. Ура! Я знайду цей скарб, і у мене будуть якісь пригоди, вигукнув він. Пітер вирушив у дорогу. Довго він ішов і нарешті наблизився до лісу. Там він зустрів лева. «Ти сильний і мужній», – сказав Пітер леву. «Підеш зі мною на пошук скарбу?» Лев погодився і приєднався до Пітера. Ліс був густий і темний. Спочатку Пітер злякався, але лев був поруч, і він переборов свій страх. Нарешті вони підійшли до гори, і тут зустріли орла. «У тебе гарний зір, і ти можеш попереджати нас про небезпеку», – сказав Пітер орлові. «Підеш з нами? Ми шукаємо скарб». Орел погодився і приєднався до Пітера та лева. Гори були високими і скелястими. Лев послизнувся, але Пітер був настільки прудким, що встигнув подати йому руку і врятував його. Орел з його гострим зором стежив за кожним кроком на їхній тернистій дорозі. Незабаром вони досягли долини, де зустрілися з вівцею. «Чи не бажаєш приєднатися до нас для пошуку скарбу?» – запитав Пітер вівцю. «Будеш нас зігрівати, коли стане холодно?» Вівця погодилася і приєдналася до Пітера, лева та орла. Холодний вітер пронісся нескінченим лугом. Усі вони скупчилися біля вівці, яка захистила їх від негоди. Урешті-решт усі четверо дісталися пустелі, де вони зустріли верблюда. «Тебе називають кораблем пустелі», – сказав Пітер верблюду. «Ти допоможеш нам подолати пустелю? Хочеш також приєднатися до пошуку скарбу?» Верблюд погодився. Пітер, лев і вівця вилізли на верблюда і щасливі відправилися долати безмежну пустелю. Орел тим часом насолоджувався видовищем зверху. Верблюд пустився вскач, і всі були в захваті. Перетинати пустелю на спині верблюда було неймовірно гарно. Тепер усі п'ятеро нарешті добралися до океану, де натрапили на черепаху. «Ти можеш допомогти нам переплисти океан?» Пітер запитав черепаху. «Ми на шляху до скарбу». Черепаха погодилася і долучилася до Пітера, лева, орла, вівці та верблюда. Важкі сірі хвилі мало не потопили їх, але черепаха управно переправила їх через океан. На іншому боці океану вони зустріли сову. Сова промовила з властивою їй мудрістю. «Вітаю! Ви знайшли скарб!» «То де ж він?» – вигукнули всі здивовано. «Разом ви пройшли ліс, покорили гори, наважилися перейти долину. У вас вистачило сміливості
подолати пустелю і переплисти океан. Ви ніколи не зробили б цього один без одного. Усі вони з подивом переглянулися і зрозуміли, сова має рацію. Вони знайшли дружбу. Насправді вони знайшли найбільший скарб на світі. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.